Коли 24 лютого розпочалась війна, в нашому будинку зібралось дуже багато народу, маленьких дітей, тваринок. Ми вважали, що це ненадовго і скоро все мене. Але стали ще чутніші вибухи, було чути вібрацію, літаки, і ми ховалися у погребі. Нас було 13 чоловік. 1 березня виїхала моя подруга, яка провела у нас тиждень, а до цього добу у метро. Ми не хотіли виїжджати спочатку, ми не хотіли лишати батьків, але дитина почала боятися вибухів, і ми почали шукати, як виїхати з Харкова, бо була вже паніка, ми пару разів намагалися виїхати поїздом, але була там штовханина нереальна. Ми навіть купили білети, але потяг відмінили на Кривий Ріг. Два рази приїжджали на вокзал та не змогли туди від'їхати. 6 березня за 10 кілометрів від нас впав літак. Було дуже чутно. Дуже була велика вібрація від нього. І тоді ще у нас пропало світло. На цей день ми цього дня відстояли дуже велику чергу та заправились бензином. І 8 березня ми виїхали до Кривого Рогу. Ще була не така загружена траса, ми дуже швидко підібралися, і там було інакше життя. Там ми провели 2-3 дні у родичів, і не знали, яка ситуація буде далі, і вирішили їхати далі, бо не знали, як буде розвиватися ситуація. Ще майже 20 годин дороги, і ми були на Закарпатті у наших знайомих. Ми там поміняли декілька домівок, то у одних ночували, то у інших. То нам знайшли домівку, але вона отаплювалася грубою, яка була дуже не в проможному там довго ніхто не жив. Далі ми вирушили до наших родичів у сусіднє село. Вони нас приютили на 3 місяці, дуже гарно до нас відносилися. Так минуло 3 місяці там. Ситуація не покращилася, але ми дуже сумували за домом, за батьками. Чоловік повернувся додому, бо треба було попрацювати, його визивали на роботу. І ми вирішили повернутися додому, бо вже було, вже ми розуміли, що для наших